Пам'ять загиблих під час Другої світової вшанували в меморіальному комплексі «Букринський плацдарм» на Київщині. Там зібралися ветерани та громадські активісти, принесли квіти до братської могили і представники опозиційної платформи «За життя». Це святе місце для всіх жителів нашої країни, тому що тут загибло сотні тисяч людей. Коли визволяли Київ, коли були страшні бої. І на цьому місці ми проводимо церемонію представлення своїх кандидатів в депутати на мажоритарних округах. У нас йде команда на кожен виборчий округ Київської області, ми маємо свого кандидата. І в цій команді є сплав молодості, досвіду, мужності, професіоналізму. Вони будуть гідно представляти в парламенті Київщину, якщо їм буде надана довіра від жителів Київщини.